Обласний військовий комісар Ігор Павлюк закликав громадян не перешкоджати роботі районних комісаріатів. Він запевнив, що жодної мобілізації прикарпатських юнаків до внутрішніх військ чи інших збройних формувань зараз не відбувається. І наголосив, що підконтрольні йому структури працюють у звичному режимі і завжди дотримуватимуться присяги на вірність українському народу. Я хочу всіх запевнити, що ми, працівники військових комісаріатів Івано-Франківської області, ніяких призовів на строкову військову службу до внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України не проводимо. Хочу запевнити, що зараз у нас проводяться заходи приписки громадян до призивних дільниць, яким виконується в 2014 році 17 років. Це є щорічний плановий захід, який ми проводимо протягом січня-березня і з метою взяття на військовий облік, визначення стану здоров'я юнаків, чоловічої, верніше, громадянин чоловічої статі, їх вивчення рівня фізичної загартованості, рівень освіти. Наголошую, ніхто нікуди наших юнаків з Прикарпаття не відправляє і не буде відправляти з військових комісаріатів, тим паче з обласного військового комісаріату, для проходження строкової військової служби в рядах внутрішніх військ України. Ще хочу наголосити, що ми всі військовослужбовці Збройних сил України приймали присягу на вірність народу України, яка зазначена у цим документом статутом Збройних сил України. Тут чітко зазначено, що ми служимо народу України. І цю присягу на вірність народу України всі військовослужбовці всіх Збройних сил прийняли.